Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. Суддя Центрального районного суду Світлана Скрипченко оголосила рішення щодо запобіжного заходу Олександру Євграфову. Подробиці у матеріалі Олени Міщенко. У цьому залі слідчий суддя Світлана Скрипченко оголосить, який запобіжний захід суд обрав Олександру Євграфову. Зараз чекаємо повернення судді з нарадчої кімнати. Оголошується ухвала від 12 вересня 2018 року. Слідчий суддя Центрального районного суду міста Миколаїв Скрипченко. Суддя оголошує всі ризики, на які вчора звернула увагу прокурор Ольга Добрінова. Зважила на те, що підозрюваний може знищити докази або впливати на свідків. Олександр Євграфов мешкає сам, перебуваючи під домашнім арештом, не зможе забезпечити себе всім необхідним. Зважила і на свідчення трьох свідків, які стверджували, що Євграфов вживає алкогольні напої. Підозрюваний – пенсіонер, дохід якого лише пенсія. В заставі відмовлено. Застосувати на строк до 8.11.2018 року до підозрюваного Євграфа Олександра Івановича 2.05.50 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На ухвалу протягом 5 днів з моменту його оголошення до апеляційного суду Миколаївської області може бути подано апеляцію, подача якої не зупиняє дію ухвали. З ухвалою суду ми не згодні, будемо подавати апеляцію. А чому не згодні? Тому що ми вважаємо, що більш м'який запобіжний захід повинен бути застосований і забезпечити належну поведінку мого підзахисного для явки в судове засідання. Його похилий вік, його стан здоров'я, я вважаю, що перешкоджають утриманню під вартою. Прокурор Ольга Добрінова спілкуватися з журналістами відмовилась. Син підозрюваного вибачився за дії свого батька і заперечував причетність свого сина, онука підозрюваного, у допомозі Олександру Євграфову. Онук підозрюваного зараз служить у Новоодеському відділі поліції. За це горе батькам, горе дідям. Мене за батьків. Не одне, тому чого, яке відношення має внук до діда. І в 74-му, я вже в 72-му. Вони з моєю мамкою розвели 74-му. Коли родився мій син в 90-му, тут в нього була друга сім'я. Яке відношення до оцього, не тому, що всі говорять, що внук. Нагадаємо, що 9 вересня у Новій Одесі 68-річний пенсіонер Олександр Євграфов вистрелив із самородної зброї по дітях, що гралися поряд з його будинком. Експертиза показала, що він був у стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні Артем Хан та Карина Венгер перебувають в обласній дитячій лікарні. Стан хлопчика після операції стабільно важкий. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині люди перекрили одразу дві траси державного значення – Н-11 та Н-14. Вимагають повернути до Миколаївської області гроші на ремонт доріг. Йдеться про 99 мільйонів, які 5 вересня уряд забрав. Жителі села Восіяцьке Іланницького району перекрили трасу державного значення Н-14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький. Люди з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. У нас діти не можуть перейти дороги, бо у нас мост аварійний. І саме головне, ми вже заморилися дихати цією пиллю. Ми вже б терпіли ями, хай би не їздили машини. Ну, дихати цією пиллю ми вже не можемо. В больницю немає як добратися, бо ніхто не хоче, ніяка не машина везти, нічого. Кажуть, що ми повеземо за тих 100 рублів і поб'ємо машину. Водіям, які їхали повз, поясняли, чому не пропускають. Вимоги жителів села підтримала голова обласної ради Вікторія Москаленко. Це дорога, власник якої «Укравтодор», а «Укравтодор» підпорядковується Кабінету міністрів. Тому ми хочемо сьогодні тут з людьми запитати в уряді і запитати у пана Гройсмана, у пана Новака, голови «Укравтодору», перше, коли все ж таки ремонт буде, чому по всіх пріоритетах дорог ця на останню чергу залишилась, і ми будемо підтримувати людей до останнього.
Люди мають намір стояти на трасі, поки гроші не повернуть до області. Вимагають також зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Сьогодні ж відбувалось перекриття автодороги Н-11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» привезла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. Цю трасу розблокували о 13:40. У службі автомобільних доріг перекриття трас не коментують. Говорять про гроші, через які ці траси перекрили. Вони на ремонт були передбачені постановою Кабміну. Через те, що їх не встигли освоїти, гроші віддадуть іншій області. З цього приводу ми надали інформацію до «Укравтодору» і звернулися з проханням звернутися до Кабінету міністрів, щоб забезпечити зазначену ділянку, то що ви кажете, по Р-50, тобто Н-11, 255-260, для проведення робіт в повному обсязі і завершення їх в цьому році до кінця жовтня поточного року. А жителі Яланичини продовжують блокувати трасу Н-14 в селі Восіяцьке і біля самого Єланця. Люди, як і раніше, мають намір стояти до початку ремонтних робіт на дорозі. Ніч вони провели на трасі, причому не тільки в селі Восіяцьке, а й в районі Єланця, блокуючи дорогу з Огополя на Малодворянку. Сусід врятував двох дітей з задимленого житла. Загоряння сталося у квартирі на вулиці Новосільській у Заводському районі. Чоловік порався біля гаражу, коли побачив дим з дверей та почув дитячий крик. Коли потрапив до будинку, побачив, що у кімнатах утворилося щільне задимлення. Виніс на свіже повітря двох дітей – дворічного хлопчика та восьмирічну дівчинку. Прийшов, смотрю, діти кричать, плачуть. Увиділи мене немножко. Прийшов, дивлюся, діти кричать, плачуть. Побачили мене, трошки заспокоїлися. Відкрив цю решітку і по великому рахунку все. Я їх просто витягнув. Вони не могли звідти вийти, тому що вони були в кімнаті, а пожежа була в коридорі. Вони боялися через пожежу пройти. Вони, може, і самі б вибігли, але вони боялися полум'я. Може би і самі б вибіжали, але вони боялися полум'я. Мати дітей у цей час поверталася з магазину. Стою через дорогу, чекаю, щоб машини проїхали. Дивлюся, валить дим. Я бігом сюди. Тут вже сусіди почали зреагували швидко. А ще швидше зреагував наш сусід Красилюк Володимир. Він вивів моїх дітей з цієї палаючої квартири. Я йому, звичайно, до кінця днів за це буду вдячна. По прибуттю рятувальники ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів. По прибуттю на місце чергового караулу 3-ї державної пожежно-рятувальної частини вияснено, що причина пожежі, ймовірно, це коротке замикання електропроводки. На щастя, під час події діти не постраждали та не потребували допомоги лікарів. Завдяки оперативно-рятувальній службі, недопущення розповсюдження полум'я на більшу площу та врятовано від повного знищення квартиру. Від ДСНС задіявся черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр головного управління ДСНС України Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.